І в Україні найближчим часом можуть вдвічі скоротити червону зону карантину. Прогнози МОЗу озвучив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. За його словами, із суворого локдауну вже незабаром можуть вийти Київ та область, а також Львівщина, Одещина, Запоріжжя і Полтавщина. Зараз червоні 12 регіонів. Напередодні з цього списку використали Чернівецьку область. У регіоні фіксують стійке поліпшення ситуації з коронавірусом, а Укрзалізниця відновлює рух потягів до Буковини. Докладніше розповість Іван Сірецький. 52 дні. Саме стільки тривала червона ізоляція Буковини. Держкомісія перевела Чернівецьку область одразу до жовтої зони. Регіон нині четвертий з кінця за кількістю нових випадків зараження. Заповненість лікарень у середньому не перевищує 60%. Саме через високий показник госпіталізації у регіоні майже два місяці не послаблювали обмежень. Навіть та підготовка, яка була із киснем, із лікарськими засобами, із усім іншим, вона дозволяла реагувати. Але ж все ж таки вірус, наскільки був цей британський штам складний, що саме в цій хвилі ми втратили найбільше буковинців. По області відновлюють роботу торгові центри, ринки, непродовольчі магазини, кінотеатри, басейни та спортзали. До Чернівців знову курсують потяги та рейсові автобуси. Це здобуток всіх людей, які проявили в цей час оцю витримку. Можливо, знаєте, переосмислили культуру споживання і просто задовільнилися мінімальним, не шукали розваг. Після тривалої паузи відчинили двері для відвідувачів, ресторани і кафе. Ажіотажу немає. Нам доводилося підтримувати своїх робітників, багато хто звільнився, пішов в інші сфери. Ну, тобто ми дуже чекали з нетерпінням, щоб ми вийшли і змогли вже повноцінно працювати. Ми надіємося, що люди вернуться і до нас, і будуть ходити в наші заклади. Лише відкрилися там декілька годин. Зараз люди є, але це, звичайно, не те, що ми очікували б до карантинних часів. Школи області поки що на дистанційному навчанні до 5 травня. Епідеміологи побоюються скупчень людей на Великдень, тож просять, щоб освячувати кошики до храмів ішли по одній особі від сім'ї. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.